Ринку землі таки бути. Він запрацює в Україні вже з 1 липня. Про це сьогодні стало відомо на форумі «Україна-30». Володимир Зеленський підписав так звану земельну конституцію – закон, що остаточно повертає право громадам розпоряджатися своїми сільськогосподарськими територіями, який нещодавно ухвалила Верховна Рада. Це закон, який прибирає у кабінетного чиновника функцію оформляти право на землю, яку він ніколи навіть у своєму житті не бачив. Закон, який чітко закріплює, що купувати та продавати землю можуть виключно українці. Ось, будь ласка, цей закон дуже важливий. Зеленський зазначив, за час дії мораторію на продаж землі з державної власності незаконно вивели і привласнили понад 5 мільйонів гектарів родючих земель. Президент порівняв це із двома площами анексованого Росією Криму. Через тіньовий ринок землі держава зазнала мільйонних збитків, зазначають і в Мінекономіки. Це Фастів, місто в Київській області. А ось, власне, земельний масив майже 500 гектарів, який знаходиться у власності юридичної особи, який можна абсолютно вільно купити, продати. Оце є правда про те, що, власне, нема земельної реформи. Тому що всіх влаштовувала тінова формула обробітку, реєстрації, продажу і так далі. Нагадаю, нещодавно Верховна Рада дозволила продаж землі через електронні аукціони. Це ще один закон, необхідний для повноцінного запуску земельного ринку. Взяти участь в електронних торгах може кожен, хто хоче започаткувати власне фермерське господарство, пояснив президент. А для громад це можливість наповнити місцеві бюджети. До того ж, отримувати прибуток вони тепер можуть і за рахунок земель, які торік передали з державної у комунальну власність. А це понад 2 мільйони гектарів.